У Рівному керівника кредитної спілки запідозрили у привласненні понад 180 тисяч гривень. Підозрюваний, кажуть правоохоронці, створив суб'єкт господарської діяльності, якому і перерахував ці кошти, нібито за надання консультаційних послуг. Отримані в такий спосіб кошти головою управління зазначеної небанківської фінансової установи використані на власні потреби з метою особистого збагачення. Внаслідок такої діяльності голови кредитної спілки завдано збитків на суму понад 180 тисяч гривень. Крім того, встановлено, що вказаною особою безпідставно сформовано за період діяльності спілки заборгованості за депозитами на суму понад 2,5 мільйона гривень. Саме стільки кредитна спілка заборгувала своїм вкладникам. Станом на сьогодні співробітники СБУ нарахували понад 100 потерпілих, які повірили яскравій рекламі і вклали гроші в неперевірену організацію. Кредитна спілка займалась залученням коштів громадян. В подальшому ці кошти громадян давались під відсотки іншим громадян. І таким чином, скажімо, вистроювалась певна піраміда людей, загальна кількість людей, які були таким чином ошукані, понад 100 чоловік. Суми, які вкладались громадянами України, дуже різні, від, скажімо, там, 5 тисяч і вище. Борис Романович – один з потерпілих. На гачок кредитної спілки він потрапив у 2006 році, побачивши у рекламному буклеті небачено високі відсотки, які обіцяли вкладникам. Спершу, каже пенсіонер, все було гаразд, поки одного разу йому відмовили у виплаті грошей. У 2010 році, в січні місяці, знаєте, як сніг на голову, приходимо за відсотками, а вони кажуть, вибачте, ми не можемо зараз виплатити відсотки. Чому? Ну, фінансові труднощі є. Повернути вкладені кошти Борис Романович не може вже другий рік. Правоохоронці арештували рахунки кредитної спілки, але грошей на них майже немає. Сьогодні вже відомо, що виновно в цьому керівництво спілки. Вона попала в фінансову прірву, стала неплатоспроможною, і останні проценти були виплачені за лютий місяць 2010 року. Після цього, як бачите, вже другий рік ні відсотків не виплачують, ні не вертають вкладів. Якщо вернули вклади, то всього 6,7% до вкладів. За привласнення коштів в особливо великих розмірах проти керівника кредитної спілки порушили кримінальну справу. За грати він ризикує потрапити на термін від 7 до 12 років. Тим часом в управлінні СБУ закликають громадян бути обачними, вкладаючи гроші в подібні кредитні спілки. Насамперед треба звертати на репутацію самої установи, тривалість знаходження на ринку. Скажімо, інші такі теж характеристики – це уточняти інформацію через знайомих, які вже користувалися можливостями цієї спілки.